Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська, я рада вас вітати. Сьогодні, по вівторках, ми зазвичай зустрічаємося з освітянами нашої області і готові з вами говорити про те, чим живе наша освіта. А, зокрема, сьогодні конкретно говоримо про заклад позашкільної освіти, це Миколаївський обласний будинок художньої творчості та в нашій студії директор цього закладу Щукіна Лариса Вікторовна. Доброго дня вам. Доброго дня. Сьогодні в нас така розмова з вами про те, чим жили, що є і чим, що плануєте на майбутнє. Вам завжди є що розповісти, я знаю, але чимось відрізнявся саме цей 2015-2016 навчальний рік. Ми говоримо в нашій студії саме роками навчальними, тому що говоримо з освітянами. Дуже дякую, тому що дійсно 2015-2016 він був цікавий рік для всіх позашкільників нашого будинку творчості і, я можу сказати, і освітян Миколаївської області. Ну, саме, по-перше, хочу сказати, що ми, як будинок творчості, працюємо не тільки гуртковою роботою з дітьми, а наші – це гуртки художньо-естетичного напрямку, декоративно-прикладного мистецтва. А ще ми є методичним центром, який очолює роботу з художньо-естетичного напрямку в позашкільних закладах Миколаївської області. Рік був напружений, цікавий. Ті плани і програми, які були поставлені перед педагогами, педагогічним колективом, вони виконані. Кожен колектив, який працює в будинку творчості, вони працюють за програмою, яка затверджена Міністерством освіти і науки, або затверджена програма Інститутом післядипломної освіти. І ми намагаємось довести і доводимо, що це освітній процес. В першу чергу ми освітній заклад, тому що десь хто нас плутає з закладами культури. І в першу чергу ставлять нам, що ми культурний заклад. Але ми хочемо сказати, що навчально-виховний процес також у нас проходить, і проходять виховні заходи, але насамперед це освіта. Ми навчаємо дітей тим справам, яким вони хочуть навчитися. Гуртки художньо-естетичного напрямку – хореографія, вокал. Гуртки декоративно-ужиткового мистецтва – це образотворчі вироби із соломи, це аплікація з паперу, аплікація з тканини, це соломоплетіння і гурток «Умілі ручки» – це комплексна програма, за яким працює наш керівник. Дуже цікавий гурток – гурток «Школа журналістики», який є в будинку творчості. От ми можемо говорити про них. Вся програма, яка була запланована, виконана. Цікавий той факт, що в цьому році був ювілейний фестиваль «Єдина родина», який проводився нашим будинком творчості. Про який ми сьогодні, ми взагалі говорили. Говорили про нього, так. Я хочу просто сказати, що фестиваль був запропонований обласним будинком художньої творчості і підтриманий Міністерством освіти, він пройшов. І цікавий момент той, що ми в цьому році ввели в цей фестиваль гуртки, театральні гуртки, які нам надавали літературно-музичні композиції і конкурс читців. Це ті номінації, яких не було в минулих роках. Вже почали роботу над новим фестивалем, тобто той, який буде в 2017 році. І можемо сказати, що можемо додати додаткові жанри і напрямки. Може, це будуть духові оркестри і самі театральні колективи. Скажіть, будь ласка, чому вам спокійно не живеться? Ну, виконували би собі навчальний план і все. Знаєте, мені... Я так вважаю, що самі діти нам сьогодні диктують, що нам робити. Тому що, якщо ми будемо вспоминати і говорити про позашкільну освіту років так 10-15 назад, то ми можемо сказати, що ми дійсно працювали, ну, гурткова робота, ну, є вона. Ходять діти в гуртки після школи, чомусь навчаються. Сьогодні ми розглядаємо позашкільну освіту вже по-іншому. Сьогодні діти нам диктують, вони кажуть, що вони хочуть від цієї позашкільної освіти, чого досягти вони хочуть. Сьогодні вони всі працюють не тільки на процес, щоб навчитися в гуртках тому чи іншому. Сьогодні вони вже всі працюють і на результат. І саме час нам говорить, що треба змінювати щось. А змінювати в самій роботі, в самих напрямках роботи і в складових, які є сьогодні в нашій роботі. Взагалі специфіка вашої роботи, вашої освіти, так, що у вас, якщо просто середня загальноосвітня школа, то туди всі мають ходити по закону. Отже, діти, які не ходять до школи, їхніх батьків притягують до відповідальності. Так.
У вас специфіка роботи в тому, що ви не можете примусити дитину ходити, якщо їй не цікаво. Так. І від цього вже у вас іде і відбір керівників гуртків, і відбір тематик. Скажіть, будь ласка, як керівник, як ви підходите до критеріїв оцінки, наприклад, керівника гуртка, так? Угу. І до того, чим він займається з дитиною? Ну, насамперед, хочу сказати, що, наприклад, в нашому закладі це сталий педагогічний колектив. Це люди з досвідом, але кожен з них креативний сам по собі. Це по-перше. По-друге, люди, які не хочуть роботи в цій системі, вони не працюють. Вони приходять, вони попрацювали рік, півроку, їм тяжко, вони не сприймають ту систему, той склад роботи, який є в позашкільному закладі, тому що дійсно позашкільна робота, вона дуже відрізняється від роботи загальноосвітнього закладу. І насамперед, це потрібно, ну, мені здається, знати психологію батьків. Тому що саме перше, чому ми повинні навчити, це не дитину, це батьків. І батьків малих дітей. Тому що, наприклад, у нас діти займаються з трьохрічного віку, 3-4, починаємо займатися в гуртках. І перш за все потрібно дитину водити на заняття, да? Приводити. Є за розкладом 2 рази на тиждень, маленькі діти по 30 хвилин, але його потрібно привезти. От сподіваюся, знаєте, як виходить, дитина приїжджає з батьками на заняття, ходимо, щось починає плакати. Чому ти плачеш? Не хочу переодягатися на хореографію. Чому не хочеш? Тому що зараз переодягаюсь, йду на заняття, потім опять переодягаюся, опять на холод. І іноді батьки не витримують цього натиску, що потрібно дитину на півгодини привезти на заняття. Розумієте, спочатку ми навчаємо батьків, ми їх до режиму приводимо, після цього ми навчаємо дітей. Є такі випадки, коли дитина прийшла сьогодні на один гурток займатися в одному гуртку, відвідувала заняття, наприклад, місяць чи півмісяця, їй не цікаво. Вона себе побачила в іншому гуртку, тому що спочатку керівники знайомлять зі всіма гуртками, які працюють в будинку творчості. Дитина йде в інший гурток, вона там працює, їй сподобалось, і вона вже прийшла не на декоративно-ужитковий, наприклад, а на образотворче перейшла, або ще на вокал. Є батьки, які хочуть сьогодні в дитину ввести виконання своєї невиконаної мрії. Так, да, я в дитинстві хотіла танцювати, але мене батьки, допустим, наприклад, не повели. Да? І сьогодні мама каже, ти будеш танцювати замість в гуртку мене, спортивно-бального танцю. Ця дитина, вона ходить, тому що мама її водить, але їй не цікаво. Коли вона бачить інший гурток, вона просить, і там, де мама розуміє, вона його переводить до іншого гуртка. І тут вже включаються педагоги. Дійсно, що в позашкільному закладі працюють зовсім інші педагоги. Вони і друг, і товариш, і мама, і папа, і подружка. Сьогодні дитина уходить з будинку творчості, вона розповідає керівнику гуртка про все, що коїться в неї в родині. Вона може поспілкуватися на любу тему з керівником гуртка. Вона може розказати цікаві якісь історії, які вона не розкаже класному керівнику в школі або не поспілкується за тією чи іншою темою з мамою. Тому сьогодні керівник гуртка в позашкільному закладі – це друг і товариш, з яким можна поспілкуватися. До речі, слухаючи вас, прийшла думка, що сьогодні при реформі освіти, так, загальноосвітніх шкіл. От мені здається, що модель, ота, яка існує в позашкільних закладах, вона, коли хочуть уйти від нарікань з боку вчителя, від оцінок, яких у вас, немає, до речі, немає і не може існувати, то це саме ота модель, яку можна десь використовувати досвід в загальноосвітній школі при тій реформі, коли хочуть, щоб навчання для дітей стало не гранітом науки, який вони повинні гризти, а задоволенням. Щоб це було задоволення. Щоб це було задоволення. Дійсно так, коли ми сьогодні розглядаємо концепцію нової школи, яку нам надала міністр Гриневич, да, і ми з нею знайомимося, то ми дійсно бачимо, що тут закладена структура позашкільного закладу. Дитині повинно бути цікаво, вона повинна відвідувати заняття з інтересом, і вона повинна винести, вона повинна бути спроможною далі свої знання, які вона отримала в позашкільному закладі, в школі, вона повинна далі ці знання прийняти в наступному житті, до професійної освіти, в професійній освіті. Тому
що от якщо так подумати, то дитина, коли навчається в загальноосвітній школі, так, вона вчиться на оцінки, наприклад, так? Вона вчиться, бо боїться отримати погану оцінку, і це якимось таким нездоровим стимулом є, тому що керує дитиною, виходить, страх. Не бажання вчитися, а страх отримати погану оцінку. А потім, коли вона виходить в життя, цей страх зникає, і дитина не тільки вчитися, вона працювати не привчена і взагалі не вміє нічого робити. І страху ніякого немає, але і знань немає. Ну, якщо подивитися на любу дитину, яка закінчувала школу, опять же, 5-6 років тому назад, то ми можемо сказати, відвідувала школу, да? Відвідувала позашкільний заклад. Діти, які відвідували і позашкільний заклад, і художню школу, і спортивну школу, вони вже зовсім інші. Вони дійсно приспособлені до життя. І вони більш соціально активні виходять. Да, дійсно. І є лідерами в студентських всіх угрупуваннях і рухах. І, до речі, про лідерів і про те, що у вашому закладі також є учнівське самоврядування, яке ведено в загальноосвітній школі, але для художньої школи, можна вас це так називати, так? Будинок художньої творчості, да? Але це освітянський заклад. У вас також є самоврядування, розкажіть про цю систему. Якщо говорити про самоврядування, то дійсно самоврядування є і в загальноосвітніх закладах і міста, і Миколаївської області. Самоврядування є в позашкільних закладах і міста, і Миколаївської області. І я хочу сказати, що в нашому будинку творчості працює Миколаївська обласна організація лідерів учнівського самоврядування. Тобто в минулому році самі діти, самі лідери учнівського самоврядування, як нашого будинку творчості, так і деяких шкіл Миколаївської області, а саме це був Новоодеський район, гімназія Новоодеська, гуманітарна гімназія міста Первомайська, Снігурівський район, загальноосвітня школа, то діти вийшли з пропозицією щодо проведення першого конкурсу «Лідер року». Конкурс проходив серед школярів Миколаївської області, він був в два етапи. Перший етап – заочний відбірковий, який проводився на місцях, а потім переможці конкурсу приїжджали до Миколаївської області, до будинку творчості, де ми проводили другий обласний етап, і виявлені були переможці. Після того, як був проведений перший конкурс, він був проведений у квітні минулого року, в жовтні в місяці в нас була перша конференція лідерів учнівського самоврядування, на якій було обрано актив, який буде працювати з лідерами Миколаївської області. І в склад цього активу увійшли переможці, це діти, які навчаються в 10-11 класах, школах і гімназіях Миколаївської області. І вони розпочали роботу. Я вам хочу сказати, що сьогодні робота, яку вони проводять, президентом нашої організації обласної було обрано Нотевського Євгена, це президент гуманітарної гімназії міста Первомайська, який очолив цю роботу, він зібрав коло себе дітей, яким дуже цікаво працювати з лідерами, цікаво брати на себе відповідальність за якісь конкурси і за ті дії, що вони роблять. Я вам хочу сказати, що майже наприкінці вересня цього року в нас була обласна конференція лідерів учнівського врядування підсумкова, де Нотевський Євген звітував про свою роботу за рік, і ми побачили, що дуже багато цікаво було проведено лідерами. А саме, це і обласна конференція перша і друга лідерів учнівського врядування. Це дві всеукраїнські участь нашої команди в двох всеукраїнських зборах лідерів учнівського врядування. Це участь у всеукраїнських акціях «Зроби Україну чистою» і «Подаруй книгу Сходу». Хочу сказати, що діти Донецької області написали листа, який був адресований нашим лідерам, яких висловили подяку за ті книжки, які діти надали їм. А це майже 183 кілограма книг, які було передано до лідерів. Тобто це була акція, це збирали книги? Книги у всій Миколаївській області, угу. Кожен район окремо, і потім новою поштою передавали дітям Донецька і Луганська. І очільники Донецького обласного самоврядування передали подяку нашим лідерам і нашій обласній організації «Молодь – майбутнє нації». Пройшов дуже цікаво і другий конкурс «Лідер року» в квітні 2016 року, де також були переможці, і вже цей конкурс було організовано силами лідерів учнівського врядування. В журі сиділи лідери учнівського врядування, представники Департаменту освіти і Миколаївського інституту післядипломної освіти, народні депутати України. Я хочу сказати, що це дуже цікава робота. Вони звітують
Їм дуже сподобається, як вони звітують. Вони зорганізували собі кожної середи брифінги по роботі лідерів. І як написали, що ці брифінги дали їм можливість більш детальніше, більш цікаво і більш енергічно виконувати ту роботу, якою вони займаються. Взагалі для них це, я розумію так, що серйозно. Так? Це серйозна дуже. Робота, це не ігра, або, знаєте, погралися і забули. Так, так. Це серйозна робота, тому що в червні місяці цього року делегація Миколаївської області була на другому зборі лідерів учнівського врядування в Києві. Цей збор проходив за участю президента України і уповноваженого по правам дитини при президенті України. І наші діти передали Петру Порошенка звіт про роботу, яку вони проводили за цей рік. Це акція «Алгоритм», робота центру «Алгоритм», що стосується підготовки до державної підсумкової атестації і здачі ЗНО «Діти дітям», які навчають один одного. І так само вони повторюють матеріал, який пройдено. І передали роботу, яку провели діти міста Первомайська, «Миттєвості історії євреїв Первомайська» у рамках заходів про Голокост. Був установлений пам'ятник, і ці матеріали передані Петру Порошенка. Діти дуже зацікавлені цим, тому що було сказано, що дійсно робота лідерів учнівського самоврядування Миколаївської області на належному рівні сьогодні. Скажіть, будь ласка, декому може здатися, що це окрема групка, така маленька, дітей, підлітків. Наскільки це охоплено? Вже почули ми, що це не тільки це вийшло за межі вашого будинку художньої творчості. Те, що ви надаєте методичну роботу, це одне по області. А те, що ви об'єднали молодь області під своїм дахом, це вже геть інакша робота. І от наскільки багато дітей в цьому задіяно? От я вам хочу сказати, що, наприклад, це українська акція «Зроби Україну чисту», яка пройшла під егідою лідерів учнівського самоврядування області. От є звіт про неї, де написано, діти самі підрахували, що кожен район, скільки учасників було від району, і молоді, і дорослих, і загальна кількість учасників цієї акції, і взагалі провели аналіз по Україні, то Україна посіла 5-те місце по участю в цієї акції. Я хочу сказати, що в кожному районі Миколаївської області, як в нас є будинок творчості, є зацікавлені, скажімо так, фахівці, у відділах освіти, в кожному районі працюють організації самоврядування. В кожній школі Миколаївської області є свій осередок. Як він називається? По-різному. Це республіка, це козацтво, це гард, це просто організація. Назва не має значення, але діти зацікавлені однією справою, вони її роблять і вони працюють на результат. Ми можемо сказати, що сьогодні вся громада дітей Миколаївської області, але вони працюють. Це колективне самоврядування. Да. І хотілося б повернути саме у стіни вашого будинку художньої творчості, тому що, перш за все, ваше лице – це те, про що знаю, це ваші колективи. Про них трошки розповісти, і я знаю, що у вас там є колективи, які можна відзначити, особливо в цьому році. Да, сама головна і основна відзнака колективів, які працюють в позашкільних закладах, особливо колективи з художньо-естетичного напрямку, це колективи, яким присваюється почесне звання зразковий і народний художній колектив. Присвоюється це звання наказом Міністерства освіти і науки, тому що засідає комісія. Можу сказати, що не всім колективам присваюється звання зразкового, тим паче народного художнього колективу. Колектив, який має стаж роботи більше 5 років, який має нагороди на рівні області всеукраїнських конкурсів, а коли народний колектив присваюється, то ще й міжнародні конкурси і фестивалі. Колектив, який має систему роботи, який працює з батьками, з вихованцями, має підготовчі групи, тільки ці колективи мають статус і мають подавати документи на присвоєння звання зразкового чи художнього колективу. В нашому будинку творчості працюють 4 колективи, які мають звання народний художній колектив, і 6 колективів, які мають звання зразковий художній колектив. В цьому році подали документи на присвоєння звання ще 3 колективи. Я так вважаю, що
Тим самим всі колективи будинку творчості будуть охоплені, якщо трьом присвоїться звання. Але комісія, яка створюється, до складу якого входять представники департаменту освіти, нашого обласного будинку творчості, спеціалісти, фахівці із театрів, якщо це театральні колективи, ми розглядаємо, майстри своєї роботи, це спілка майстрів, декоративно-ужиткове мистецтво, це, наприклад, фахівці Миколаївського коледжу культури і мистецтва, або університету культури і мистецтв. До складу кожної комісії входять окремі фахівці. Тобто це настільки серйозно, це не так самі собі... Ні, вони подають клопотання, що вони вже готові, готується пакет документів, складається оглядова комісія, це в Миколаївській області, оглядова комісія приїжджає на місце, переглядає творчий звіт, переглядає урок, переглядає документацію, співпрацю з засобами масової інформації, де друкували інформацію про той чи інший гурток, переглядає грамоти, подяки, які надані, співпрацю колективу з іншими соціокультурними закладами. Після цього, якщо це художньо-естетичний напрямок, то ми дивимося концерт у двох відділеннях обов'язково, а це 12-14 номерів в кожному відділенні. Ми дивимося концертну частину підготовчої групи, якщо йдемо на народний колектив. Після цього всі ці документи і відеозвіт надсилається до комісії у Київ, Український державний центр позашкільної роботи. Розглядається на комісії Міністерства освіти і науки, після цього видається приказ, і тоді тільки колектив має звання зразковий чи народний художній колектив. До речі, ця комісія їздить по позашкільним закладам Миколаївської області. В минулому році ми підтвердили звання «Народний художній колектив» чотирьом колективам Миколаївської області, присвоїли «Народний художній колектив» одному колективу Миколаївської області і присвоїли звання «Зразковий художній колектив» шісті колективам Миколаївської області. Вже розпочинаємо роботу. З 21 жовтня розпочинається знову робота по присвоєнню звань «Зразковий народний колектив». А скільки от часу, ви сказали, що потрібно 5 років, так? А скільки часу от іде сама суто підготовка до цих звітів? Ну, от протягом 5 років колектив, керівник колективу, вони збирають той матеріал, який вони будуть надавати на звіт. Тому що ми можемо розглядати сьогодні участь в обласному конкурсі в цьому році, в наступному році участь у всеукраїнському конкурсі одному чи двох, і це може бути участь в регіональному, в місному конкурсі, який проводиться на місцях. Тому протягом 5 років документи збираються. Це така копітка робота, да, просто. Це кожен колектив має досвід роботи. В нашій Миколаївській області сьогодні це 53 колективи, 16 з яких мають звання «Народний» і 37 – зразковий художній колектив. Ми пишаємося цим. Є чим пишатися, але я думаю, що це ще не межа. Да, дійсно так. Ще є можливість і іншим колективам присвоїти звання, якщо вони на це згодні, якщо вони мають напругу, потужність і будуть працювати. Чого бажаємо, щоб збувалися мрії, це саме головне. А щодо мрій ваших, як директора і вашого персоналу, щодо 2016-2017 навчального року, вже щось плануєте таке? Цікавеньке. Ну, я хочу сказати, що взагалі 2016-2017 розпочався дуже швидко. Цей рік вже нам приніс багато результатів і напрацювань. Педагогічний колектив вже попрацював над тим, що ми обрали нову тему роботи майже педагогічного колективу. Ми розробили програму розвитку нашого позашкільного закладу на 5 років, на 2016-2021. І основна задача, основна мета нашої програми – це робота з батьками. От на ці 5 років ми собі поставили великий акцент на те, що ми будемо працювати більш з батьками, ми будемо їх залучати до нашого навчально-виховного процесу. Це буде проходити і в формі семінарів, і в формі дискусій, і концертно-ігрових розважальних програм, і навчання. І поспівати. Дійсно, і ми вже розпочали, вже 5 квітня ми провели батьківську конференцію. На конференцію ми залучили Докторович Марину Олександрівну, кандидата педнаук, яка попрацювала з нашими батьками, розказала, що їм потрібно робити, як спілкуватися з дітьми саме в ракурсі цієї концепції нової школи, нового позашкільного закладу. Я сподіваюся, що за допомогою батьків ми ще більш будемо цікаво працювати, вони нас наштовхнуть на щось цікаве і нове.
Ну, я так розумію, що вас на цікаве і нове більше наштовхують ваші діти, так, які до вас приходять, і вони більше, думаю, підштовхнуть своїх батьків до співучасті та співпраці з вами. А взагалі було таке, щоб діти більше наполягали на заняттях, ніж батьки, і діти перемагали? Є такі моменти. Я батькам на батьківській конференції сказала, ви знаєте, колись діти сказали, що чому не прийшов на заняття? І діти сказали, мама не пустила, отримав двійку по якомусь предмету. Ми сказали, не наказуйте дитину відвідуванням занять в позашкільному закладі. Це може бути його майбутня професія. Це може бути реалізація дитини в житті. Ми надаємо можливість дитині приспособитись. Ви в деяких моментах, але знаєте, як ще буває, сьогодні ювілей у когось із родичів. Субота, неділя, самі цікаві дні для роботи, коли керівники можуть об'єднати декілька груп, можуть надати провести якийсь цікавий масовий захід. У нас ювілей у когось з родичів, ми не йдемо на заняття, не тому, що не хоче дитина, тому що батьки не можуть її привезти. От. І тоді виходять такі моменти, що дитина наполягає на тому, що на заняття потрібно йти. В нас, я ж вже кажу, у нас діти більш організовані, тому ми взяли собі задачу організувати наших батьків. Хай буде ця мрія здійсниться і ця задача виповниться, і хай це буде такою великою крапкою в нашому ефірі. Ми до вас звертаємося, любі наші батьки, не наказуйте дітей заняттями в позашкільних закладах. З нами сьогодні була Щукіна Лариса Вікторівна, директор обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. Дякую вам дуже, чекаємо Дякую. Ще у гості, наснаги, натхнення і міцного здоров'я вам. Дякую. Також здоров'я всім вам, наші глядачі. До побачення, до нових зустрічей.